общения и любовью. И с моим братом Дмитро найдено Генри. Так сумнів, чи справді існувала така постать, ми жодно було вигадано. Тому сьогодні ми хочемо вам розказати більше про святого Валентина. Святий Валентин насправді був єпископом в одній місцевості неподалік Риму. В кінці 3 століття він прибув до Риму і згодом за свою приналежність до християн зазнав мучницької смерті. Початок вшанування святого Валентина як покровителя людської любові має давню історію. Стародавні легенди розповідають про його пасерську діяльність серед молодих людей. Розповідають, що в той час імператор Клавдій II для зміцнення боєздатності своєї армії вів заборону чоловікам одружуватися і мати дітей. Звичайно, що такий наказ став у перешкоді одруження багатьох людей, які кохали один одного. Таємно та всупереч владі єпископ Валентин благословляв тих хлопців та дівчат, які бажали зігнати своє життя у святому подружжі. За таку антидержавну діяльність святий неодноразово був ув'язнений, та навіть існує версія, що його було страчено. Через те люди з вдячності прописали йому титул покровителя кохання та приписали йому пам'ять багатьма легендами. А у 1496 році папа Геласій I присвятив йому День пам'яті 14 лютого для того, щоб кохання у християн було справжнім, щоб християни не плутали його із поганською розпустою. Образ святого Валентина мав підкреслити передусім романтичну любов між чоловіком і жінкою, між хлопцем і дівчиною, показати її духовний вимір, адже всі легенди про святого Валентина сповнені саме романтизму. Традиція вшанування святого Валентина прийшла з давніх давен аж до сьогоднішніх часів. Сьогодні цей день став таким популярним майже на цілий світ. Також любові спонукає святкувати його пам'ять і писати навіть Валентинки. Сьогоднішнім християнам слід побачити у дні святого Валентина велику справу світу, найперше – молоді. У духовній, великій і справжній любові, яку сьогодні так важко знайти. Християни завжди були експертами любові, бо лише чисте серце здатне почерпнути любов від Бога і подарувати її іншим. Сьогодні просимо святого Валентина, щоб він чинив чудо прозріння для багатьох людей, особливо для молоді, щоб вони пізнали красу, справжнє кохання. А це кохання полягає в чистому та вільно від всякого гріха, вгамуванні себе, щоб ощасливити кохану людину. Також сьогодні просимо святого Валентина, щоб люди пізнали, що справжнє джерело любові – це Бог. Щоб любов, яку вони почерпнуть від нього, змінила думання і спосіб життя, перемінила світ, зробивши його кращим та світлішим. А зараз ми покажемо вам сценку, як святий покровитель кохання навчає молодь справжню любов. Тож уважно слухайте. Отче, навчіть, будь ласка, як відшукати справжню любов. Справжню любов? Сідайте. Знаєте, сьогодні багато молодих людей вважають, що живуть справжньою любов'ю. Проте вони плутають її із високо піднесеними емоціями. А ще багато молодих людей розчаровуються в стосунках та вважають, що справжньої любові немає. А хочу підкреслити, сьогодні справжня любов теж є. Проте вона дається лише тим, хто за нею шукає, готується до її приходу. Також розрошує її від маленької насінки до великого дерева. А як її шукати, та як до неї готуватися? Ось про це зараз я вам кожен розповім. А решту це буде ваше завдання дізнатися. Просячи в цьому допомоги Богу. Свою науку про справжню любов та про те, як її знайти, я виклав у своєму трактаті, який допоможе молодим людям знайти відповідь на всі питання, що ж таке справжня любов. А для того, щоб ви краще запам'ятали мою науку, я підготував для вас декілька подарунків. Отож, перше, що я хочу вам подарувати, це ікона. Бахтіян,
Правильно. Бо найголовніше, що слід знати, що любов – це є Божа чеснота. І хто є любов, може її нам дати. Тому варто молитися всіх, щоб які та жінок, бо саме Бог дарує любов, і в нього її не може робити. Тож запам'ятаю, найперше – це молитва. Тримайте. Друге і наступне, що я хочу вам подарувати, це яблуко. Яке гарне. А що воно значить для любові? Знаєш, ми можемо смакувати ці стиги яблука смачні тому, що колись відмовилися від того, щоб обірвати гарні квіточки цвітові. Тобто, якщо б ми обірвали ці яблуні, то б ми не відчули соковитий смак яблука? Так. Так само і в любові. Коли відмовимося від насолоди квіточками потягу і закоханості, тоді дамо можливість зазірати справжню любов. То що, закоханість – погано? Ні, закоханість не є чимось вийде. Та вона є тільки маленьким зернятком, з якого має вирости справжня любов. Тому не можна давати їй можливість керувати розум. А натомість вирощувати зернятку через отримані поваги, жертовості, вірності, чуйності та чистоти. Наступне, що я хочу вам подарувати, це дзеркало. Настя, для чого нам дзеркало? Воно може показати, яка є насправді. Так, так і любов. Найголовніше – це щирість. Яке таємне місце молодих християн було
неможлива без присутності Бога, бо Він є джерело любові, справжня любов існує тоді, тільки потрібно до неї правду до неї йти. Сьогодні просимо святого Мотрина, щоб він добився до.